поліцейські намагалися зупинити транспортний засіб, щоб з'ясувати, в чому причина такої поведінки, але водій проігнорував вимогу про зупинку і намагався втекти від правоохоронців. Їм довелося переслідувати транспортний засіб, і аби зупинити його, працівники поліції застосували табельну вогнепальну зброю, стріляючи по колесах. Звичайно, спочатку водій був попереджений про застосування зброї, були постріли вгору, але на це він жодним чином не відреагував. Коли все ж таки автомобіль вдалося зупинити, було явно видно, що водій має ознаки стану алкогольного сп'яніння, але проходити тест безпосередньо на місці події за допомогою драгера він відмовився, тому був направлений для розслідування у районну лікарню.